який стоїть на передовій лінії, може зміщатися. Така оцінка бійця із передової. Олександр, я розумію, що зараз в цей момент, можливо, трудніше, звісно, на якомусь рівні керівництва, але на ваш погляд, зараз, хоч потрібне підкріплення, яке саме, чи це підкріплення вам обіцяли? Ну, як сказати, це підкріплення у нас воно є, тільки треба ним стріляти, на ті координати, які ми даємо. Тому що у нас є на сьогоднішній день ці позиції, фактично, всі позиції на 80-80, де стоять і звідти стріляють. Ну, по ним ніхто не відповідає. І йде напряму вплив Генштабу вже, і якби в даному разі це вже все, що маєте на неї теж право, але факти для нас факти. Передусім, спасибі вам величезне. Отже, ми з'ясували, що наразі у відповідь вогню немає, і причини цього будемо намагатися з'ясувати і надалі. Спасибі вам величезне. Із передової Олександр, один із бійців батальйону «Айдар», був з нами на прямому зв'язку із міста Чесна. А в нашій студії Олександр політичний експерт і народний депутат України крайній. Доброго дня. Сьогодні, ну, от, знову обстріл, ми чуємо і щастя, і Дебальцеве, дуже напружена ситуація. І на фоні цього всього другий день вже в Мінську збирається, ну, підписати. Збирається зібратися. Як гадаєте, чи вийде сьогодні зустрітися? Насправді 30 січня, тобто вчора мала зустрітися консультативна група в Мінську для продовження консультацій. І, власне, представниця на прес-квіту була своєчасно, і представник України прибув теж своєчасно. А от представників так званих ДНР-ДНР немає. Взагалі, інші домовленості, на жаль, виконуються і через те, що ні 12 пунктів протоколу, ні 9 пунктів за виключенням 4-го меморандуму не були конкретизовані в свій час. Тобто, вони визначені, так, виконання тих чи інших завдань. Молодец. Є така форма переговорів, як переговори
із залізним кулаком, от саме той рукавиці. Я зараз серйозно займався дипломатичною роботою для автора закону про дипломатичну сферу в Україні інше. І через те мав долучення до дипломатичних переговорів. Я скажу, що ці події, які зараз відбуваються на сході України, на лінії розмежування, вони свідчать про те, що